Вчора близько 18 години вечора до чергової частини дійшло повідомлення, що по вулиці Михайла Грушевського, 43, стався вибух. На місце виїхала слідча оперативна група. Було встановлено, що невідома особа, вірогідніше за все, бросила в бік офісу по даній вулиці гранату F1. На даний момент відкрите кримінальне провадження за ознаками частини 4 статті 296 Кримінального кодексу України – це хуліганство. На сьогодні ми вилучили відео з камер спостереження, однак там нічого не видно і особу не видно. Наразі ми проводимо всі необхідні заходи для того, щоб встановити, хто саме скоїв цей злочин.